відносно податків більше, ніж 10% віддавати в державу з кожного району недопустимо. Чому? Тому що треба, щоб розвивався Київ, щоб будувались дороги, щоб розвивалось метро, щоб інфраструктура була дійсно міста європейського, тому що ми ж знаходимося в центрі Європи. І ті податки, які йдуть наверх у нас, у наш уряд, і Верховна Рада їх своїми законами приймає, ті податки в основному йдуть на розкрадання і на знищення навіть державності. Так що податки не більше як 10% повинні йти. Це ще відомо, ця десятина біблейська, вона давно працювала і вона оправдана, і тоді країна наша буде процвітати. Бюджет міста чи держави, а навіть сім'ї – це дуже важлива справа. І звичайно, що на 2016 рік зараз буде прийматися бюджет. Я чув, що мають з міста Києва, столиці нашої, зняти майже 60%, навіть більше, в бюджет держави. Це, я вважаю, що це неправильно, тому що столиця України – це ще така міні-держава в державі. І, звичайно, що тут вона є показником всієї нашої держави, Київ мається на увазі. Тому я вважаю, що не потрібно знімати такі великі відсотки, потрібно дуже зважено до цього віднестися, і йдеш децентралізація, і тому я вважаю, що про це потрібно залишити найбільший бюджет для Києва, для того, щоб хватило і на охорону здоров'я, на комунальні, звичайно, комунальні підприємства, які вони занедбані, їх потрібно відновлювати, потрібно і освіта, і культура, і мистецтво розвиватися, і взагалі Київ потрібно повністю відновлювати. Він настільки занедбаний за ці роки був, що Київ потрібно зовсім перебудовувати, щоб це була дійсно сучасна столиця, яка була б гордістю не тільки в Європі, а в всьому світі. Шановні кияни, ми підіймаємо дуже важливу проблему. Наш Кабмін, щоб поправити свої і вирішити проблеми, пішов дуже легким шляхом. Він рішив 60% тих доходів, які є в нашому місті, вони повинні йти на рішення тих проблем, які є в нашій країні. Це проблема не першого року. Тобто завжди Київ забирали ті гроші, і тому багато чого негативного, що є в нашій столиці, це йде від того, що ми не можемо мати доходів, які могли би ці проблеми вирішити. І тому я вважаю, що Київська міська державна адміністрація повинна зробити все можливе і неможливе, щоб ці доходи вони залишилися в Києві, щоб вони мали змогу вирішити ті проблеми, які стоять перед нашим містом. Як тебе не любити, Києві мій? Київ, для того, щоб він розвивався, він повинен мати можливості, щоб ці проблеми були вирішені. Оце питання щодо бюджетів Києва, бюджет України. І що, вибачте, якщо державний бюджет забирає у нас гроші, у киян, вибачте, як же ми можемо бути розвиватися? Що ми можемо будувати? Що ми можемо робити для людей, для киян? Нічого немає. Я категорично проти цих новацій. От. А хай краще кодекс відрегулюють податковий. Ото буде краще. Я скажу, що забирають зараз 60, так? А я скажу, що а що 30 ото їм. Ото я от з цим згоден. 30% оце отак вистачить. То хай йде у загальний бюджет. Оце такі справи. На мою думку, коли йде мова про розподіл коштів на які кошти потрібно місту залишити, а які потрібно державі,
віддати. Ну, можна би було хоча б раз спробувати залишити місту всі кошти і подивитись, наскільки місто зможе цими коштами розпорядитись, наскільки результативно вийде цей бюджет виконати. От. Тому що, так, Києву все ж таки потрібен розвиток на інфраструктуру, на збереження пам'яток архітектури. Дуже багато в місті, це конкретно мене хвилює питання про культурні пам'ятки, а конкретно про старі будинки. Звичайно, транспортні питання розв'язати, дороги покращити. І дуже важливо, надважливо побудувати велодоріжки. Культура, мистецтво, от, на базі таких старих будинків побудувати арт-кластери, щоб молодь могла приходити і всебічно розвиватися. Я бачу це як багатогранні такі митецькі осередки. Звичайно, потрібні гроші, і якщо спрямувати, можна було би спробувати спрямувати бюджет в це русло і подивитися, що з цього вийде корисне. Ми 10% вистачить, а все має залишатися в Києві. Вон, подивіться, що робиться. На тротуарах стоять машини. Потрібно і десь паркувати? Потрібно. Це має бути? Має бути. Вже пройти скоро не можна буде. Куди то годиться? Це раз. По-друге, освітянам обов'язково 2-3 рази підняти зарплату. Тому що вони – це наше майбутнє, наші діти. З київського бюджету для вчителів, для вищих навчальних закладів зробити, як має бути. Мене турбує бюджет Києва. То, що хочуть верховні власті наша забирати в нього значний відсоток в загальнодержавний бюджет, це не годиться, тому що це столиця України, це столиця європейська столиця, і взагалі скільки багато приїжджих людей. Тут майже більше мільйона кожен день людей приїжджає. На них також тратиться не тільки, як то кажуть, ми на киян нас, а на тих і приїжджих людей, які скільки тут проживає. Тому я гадаю, що потрібно залишити побільше для Києва, для його розвитку, для його розквіту, для його благополуччя. І я звертаюся до верховної влади, що вони все-таки подумали над цим питанням. Столиця України, європейської Європи, в центрі Європи ми ж знаходимося, Україна. Одним словом, треба, щоб столиця була самодостатня, самоокупна, ви розумієте? Для цього я вважаю, що Верховна Рада повинна зробити постанову, що вся виручка, яка йде з Києва, вона повинна йти на розвиток столиці. Ну, хіба це нормально, що метро до цих пір, ви подивіться, за скільки років метро жодної станції не відкрили. Відкрити до Троєщини станцію метро. Люди звідти не можуть доїхати до роботи. Де це так бачено? Столиця повинна бути самоокупною. Інша справа, що потрібно контролювати владу. Кожну копійку потрібно. Відкриті сервери тримати відкриту лінію, щоб люди бачили, де, куди, яка копійка йде. А все-таки треба, щоб добитися, щоб всі гроші, які заробляє Київ, наша столиця, щоб ми її зробили кращою у світі, кращою в Європі. Бо люди, колись вона була сама зелена столиця в світі. Тому я вважаю, що потрібно весь прибуток Києва залишати Києву. А громада, місцева громада, повинна вирішувати це питання так, щоб жодна копійка ніде не йшла наліво чи направо. Все-таки в Києві зосереджується вся ділова активність. І він збирає максимум можливого. Тому та й справа, що Київ стає містом, мегамістом. Тому що тільки тут можна влаштуватися на роботу. А как начинающий политолог я хочу сказать, что децентрализация в любом случае предполагает значительное сохранение капиталовложений в городе. То есть городу нужно развиваться своими силами, для этого нужны деньги. Более того, Киев – это столица Украины, это лицо Украины, и поэтому нужно
как поддерживать внешнюю красоту города, внешний статус. Более того, здесь очень много, помимо киевлян, здесь очень много приезжих, которые работают, живут в Киеве, которые пользуются социальными благами. Благо сейчас в Киеве любой человек может обратиться в службы медицинского обеспечения, зарплаты, пенсии, все это выплачивается, все это на довольно высоком уровне, это тоже требует денег. Поэтому я считаю, что децентрализация – это очень хорошо, но деньги, большая часть бюджета, большая часть материальных ресурсов должна оставаться здесь, в Киеве. Бюджет міста Києва не дуже великий, але центральна влада забирає 60% від цього бюджету. А треба не забувати, що Київ – це столиця нашої держави. Вона виконує представницькі функції. Розумієте, вона сама держава, тобто Київ. Тому треба гроші планувати так. 40% – це тільки киянам, а ще 40% додати на функції як столиці нашої держави. Тоді буде нормально. Ну це ж неподобство, коли у нас за останні роки майже не будується метро. Стоїть напівготовий міст через Дніпро. А де гроші? Хай тоді держава перебирає на собі ці функції і метро, і мости будує сама. Оце буде нормально. Розумієте, справа в тому, що у нас катастрофічне положення зараз з вчителями, з лікарями. У нас в кожній лікарні по 30-40 пустих місць. Піднімають зарплату людям тільки за рахунок вакансій, розумієте? Але це ж невірно. Якщо це вакансія, то значить нема лікарів, нема обслуговування, як потрібно. І так само вчителі працюють на півтори ставки і більше. Розумієте, хіба можна на півтори ставки віддаватись повністю дітям? Ніякого здоров'я не вистачить. Хай держава думає, хай думає. Це Київ, це наша гордість, це наша столиця. Ми її любимо. І хай вони до нас повернуться обличчям і теж нас кохають і люблять. Вопрос, нужно ли Киеву оставлять весь этот бюджет, который он зарабатывает, и люди, которые приезжают. Даже это, я считаю, обязанность тех же киевлян и всех украинцев, чтобы они добивались, что то, что зарабатывают их города, райцентры, областные центры, эти, там, поселки, обязаны оставлять весь бюджет на развитие. Не, даже исходя из того, что не потому, что сюда много приезжают людей, которые сейчас на периферии Киева не имеют работы, понимаете, и этих надо защитить обязательно, а потому что мы же сами заработали, почему меня должны отбирать, понимаете, по вот этой привычке, что у нас постоянно отбирают, мы так все время и сводим концы с концами. Учеба, здравоохранение, социальная помощь, это в первую очередь, понимаете, это в первую очередь должны быть такие сферы удовлетворены этими бюджетами. Ну, а там, конечно, культура, знаете, тоже культура очень нуждается. Так как вот, я же говорю обратно, же этих пожилых людей, благо вот здесь вот много таких вот театров, как-то идут нам навстречу, но не все. И да и попускают бесплатно незащищенных людей, чтобы они хоть как-то посмотрели какие-то представления, какую-то оперу, знаете. Но все равно большинство театров на таком уже хозрасчете, что без денег туда не ходи, даже... Да, понимаете, а людям хочется, бы можно было подвести каким-то транспортом. Знаете, вот лично мне хорошо известно в Польше, ну там и дальше, ну я поражаюсь просто, почему мы можем туда ездить, смотреть, а сюда все равно приезжать и делать по-своему. Знаете, совершенно желание пропадает оттуда перетягивать хорошее, знаете, оставляя только свое плохое. А там, когда мы туда попадаем, нас заставляют жить на ихнем уровне. Ну, вы знаете, как я вот, ну, как, знаете, с моей точки зрения, как я вот разбираюсь в финансовом праве, то державе и так хватает и без этого, чтобы побирать людей вот этими налогами. Предостаточно там того... Да, ничего, надо именно на развитие от городов, понимаете, потому что и Киев, и все другие города, понимаете, ну меня они прямо задыхаются. Во-первых, в первую очередь, это люди пожилые, которые уже, можно сказать, на себе крест поставили. Я вважаю, що місцевому бюджету слід залишати відсотків 60-70 собі на фінансування відповідних там програм забезпечення діяльності, а інше віддавати вже державному бюджету для вже там загальнодержавних там програм, видатків і так далі.
Вважаю, що кошти мають спрямовуватись на ті цілі, які буде відчутно, які буде видно, що воно ефективно використано і є користь від цього. Тобто, я думаю, що на якісь інфраструктурні проекти, соціальні, ні, мабуть, на більш на розвиток, на інфраструктуру. Тобто, це поліпшення і транспорту, благоустрій міста. Ось на такий програмі. Якщо говорити про бюджет Києва і бюджет країни, то зрозуміло, що у Києві має залишатися, ну якщо не 100% доходів і податків з доходів громадян, то ну хоча б 90%. Тому що ми постійно говоримо і сваримось на те, що у нас погані дороги, у нас погане освітлення і все робиться не так. І постійно треба щось змінювати, тому що ми маємо бути європейським містом, і ми хочемо всі нововведення привнести до Києва. Саме тому більшість коштів бюджету має залишатися саме у Києві, тому що це наші дороги, по яким ми не тільки їздимо, по яким ми ще й ходимо. Це наше освітлення, тому що ми прагнемо до того, щоб воно ставало кращим, новішим, і це теж затрати, які мають постійно витрати, які ми постійно маємо вкладати в цю галузь. Знову ж таки, це ремонт будівель, це встановлення лічильників, це, ну, що говорити, це наше краще життя. Тому ми не тільки хочемо кращого життя для нас, ми ще прагнемо, щоб наше місто, європейська столиця, жила краще і щоб ми не мали, скажімо так, дефіциту фінансів і не просили, знову ж таки, дофінансування у державі. Ми самі можемо себе забезпечити. Система, яка зараз фактично є, не та, яка записана в бюджетному кодексі, записана в законі про бюджет, система, яка є зараз, розщеплення коштів, які збираються в місті Києві і в інших містах, протирічить здоровому глузду. Чому? Чиновникам міських рад, сільських рад невигодно збирати земельний податок, податок громадян, значить, податок з нерухомості, акцизний збір невигодно, тому що почали були забирати повністю, а зараз от того, як їм в центральних органах влади вигодно, вони забирають частину або повністю забирають. Тобто повністю зрушена система і мотива, щоб чиновники, 230 тисяч чиновників, діяли на бюджет України. Знищено цей мотив. А раз цей мотив знищений, відповідно, бюджет не буде зростати серйозно. Київ зараз починає задихатися знову. Це транспорт, це пробки. Тому будівництво декілька віток метро – це головне. Друге, разом з областю – це нова окружна дорога. Це дві таких глобальних проєкти, які дадуть можливість дихати киянам. І машинам їздить, бо що пробки – це перше. Друге питання, що на профілактику захворювань. Тому що якщо ми будемо боротися із захворюваннями, то це лікування 100 тисяч, 150, і навіть в доларах, не тільки в гривнях. А профілактика – це 2 тисячі достатньо, щоб попередити людині, що не харчуйся цим. У тебе вже перші признаки, що печінка не спрацьовує, почки не спрацьовують, желудок, проблеми. Не харчуйся цим. Перейди на таке харчування. Не сиди вдома, а вийдь за межі Києва. Легкі у тебе вже проблеми. Тобто, друге, це в медицині, але не на лікування, а на профілактику. Третє, то, що юридична допомога. Закон прийнято, безкоштовна юридична допомога. То потрібно перейти на новий етап. Не просто консультації по телефону, а зробити регулярні зустрічі цих людей, які найняті за державні кошти, і з тими людьми, які хочуть пройти юридичний лікбез. Щоб вони мали різницю між речовим правом і зобов'язальним правом, значить, і іншими правами. Тобто більшість людей, не пройшовши лікбез, вони неминуче потім знову в яму несправедливості попадають. А коли лікбез є, дійшов до ями, розумієш, знаєш, і вже яму обійшов. По різним категоріям справ судових. Я вважаю, що більшість коштів необхідно залишати в бюджеті міста. Тим паче у нас зараз діє закон децентралізації влади, тому Київ потребує коштів. До держави необхідно залишати, відсотків, можливо, 5,
це, я думаю, вистачить, тому що на Київ іде дуже зараз багато витрат на облаштування міста, на метро, на інфраструктуру, на дороги. Ну, кияни потребують коштів, і влада міста теж робить все можливе для того, щоб якось розвивати Київ.